У 2016 році проект «Молодіжний центр» став переможцем громадського бюджету. За нього проголосували понад 800 тернополян. На реалізацію ідеї з міського бюджету виділили 1 мільйон гривень. Один з ініціаторів – Святослав Абрам'юк. Каже, за кордоном давно існують такі подієві майданчики, їх ще називають інкубаторами. Завдяки таким платформам, вважає чоловік, вдасться вивести громадські організації міста на новий рівень і зробити життя тернополян більш насиченим на культурні та соціальні події. 199 тисяч пішли на ремонт в рамках фінансування міської ради, 800 тисяч пішли на закупівлю техніки, це більше, по-моєму, більше 700 тисяч на закупівлю техніки і 100 тисяч – це на послуги. Тут будуть проектор, будуть комп'ютерне забезпечення хороше, буде також камера і фотоапарат, де можна буде попробувати познімати чи всі події, які відбуваються. Крім того, частина ми плануємо сформувати вуличне обладнання, щоб громадська організація чи якась ініціатива могла на вулиці провести захід. Незважаючи на те, що поки в приміщеннях триває ремонт, волонтери молодіжного центру організовують неформальні навчання і мистецькі зустрічі. Кажуть, до співпраці може долучитися кожен. Там вже запланована гра «Мафія» і там збори громадської організації «Сум». От. А загалом, то, що відбувається там на протязі тижня, курс англійської і іспанської мови. Може приходити будь-хто, хто бажає або свою ідею втілити, або спільно з нами, або долучитися вже до тої, яка існує в нас, чи до тої, яка є вже в інших громадських організаціях. Відкриті для всіх. Наразі молодіжний центр об'єднав понад 15 громадських організацій Тернополя. Його планують відкрити навесні цього року. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.